Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, журналістка Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, усім нашим православним русинам і русинкам, та й всім русинам цілого світа. Низ у нас тема. Нині церков празнує пам'ять равноапостольного Кирила. У 869 році він спочив у Римі. Яку роль зіграли равноапостольний Кирил в'єдно з своїм братом Мефодієм у ділі создання кирилиці і перевода священного писання на слав'янський, руський, русинський язик? У нинішній день, 27-го по новому і 14-го по старому, у февруарі церква віддільно празнує пам'ять равноапостольного Кирила, брата Мефодія. Чому так віддільно їм нині церква святкує пам'ять? Думаємо, що обов'язково казати, що для церкви і один, і другий грали велику роль, но підчеркнути, що для нас равноапостольний Кирил є автор кирилиці і перших кириличних переводів, а потім після його смерті у 869 годі у Римі його брат Мефодій не приписав собі Мефодіївця, а кирилиця залишив первенство за братом. Він прекрасно розумів, що коли князь Ростислав Моравський і князя Карпатської Русі просили послати їм спеціалістів, учених людей, божих людей, які би могли рішити проблему слав'яно-русів, які вже мали християнство латинське, уже були знайомі з латинським письмом, но розуміли і виділи, що латиника настільки скудна і слаба, що майже 6 звуків не фіксує, котрими обладають слав'яно-руси. І попросили від восточного патріарха Фотія, імператора Михаїла, таких учених. Так от 2 брати прийшли. Вони вже вдома, думаю, опит мали знання русинського або слав'яно-руського язика уже в Фесалониках. Їх мати могла бути македонянка, слав'янка. І вони владіли язиком этим древньослав'яно-руським. І так важливо розуміти, що коли прийшли на наші землі, то якраз у тому році було, у 863-му, йшла війна. Моравія із германцями воювали. Та задержалися на довгий час Кирил і Мефодій на наших землях тисодунайських, тут доучили язик, котрий вони знали, його нюанси доучили, а вони були унікально способні до того. І сформували тоді в перший раз перші переводи на слав'яно-руський язик. Но первенство завжди мав Кирил. Іменно його букви, його робота була зафіксована і його братом, і історією, і, головне, церквою. Ми добре знаємо, яку він роботу велику зробив. Ето він і вдохновив свого брата на дальші його труди. Помираючи, він просив брата, продовжуй наші труди, бо слав'яно-руси чекають наших трудів. Спочивши у Римі, він залишив там і добру пам'ять про те, що він там був, кирилиця там була, служилася служба на кирилиці, і після того, навірно, вже ніколи не служилося. А іменно Мефодій, труди святого Кирила, брата свого, взяв на себе таку місію, переніс на Моравію, і там тисячі людей, слав'ян, навчив писати і читати на тому язикові, якому говорили місні люди, слав'яно-руси, котрі знали свій язик, і на їх язик був переведений весь труди наших Кирила і Мефодія, і писання священної Старого Нового Завіта, і богослужебні книжки. Це означає, що вони тоді вже зафіксували удивительно
чудний Божий труд і наш язик, передавши тепер уже у формі священного писання весь тот запас слів, які вони знайшли у слав'ян, плюс додавали віддільні термінальні слова від греків, що касалося, наприклад, як митрополит, єпископ, ієрей, протоієрей, церков і так далі. І таким образом святий Кирило йшов в історію нашу як основатель кирилиці. Ми йому благодарні і просимо Бога, щоб Господь по молитвам святого Кирила поміг і нам нині сокотити свою кирилицю, кириличний язик і радуватися, і не тільки сокотити, але й приумножати його для будущих поколінь.